23 października 2024 rok, Hari Katha, Brajananda Gera, Sri Vaishnavdas Babaji Maharaj. Esencja całej Vedanty, Mahapurana, Sri Srimad Bhagavatam, 10 kanto, 21 rozdział, opowiada Paramahamsa Shiromani Shripad Shukadeva Goswami, Shukadev Muni. Кого Махараджа Парикшита, он оповедает, как милость обудилась в сердцах Враджа Гопи. И Кришна входит в лаз. Его форма, та форма, есть описывана. Река пингности завше иди от его формы. Поток такой пингности, пингна. Том формам тешимся только Враджа Гопи. Форма пенькно, пенькно той формы и сладкость той формы нема в жадной сварупи, только в Шри Кришне. О, Круль, описуя Мадури Раса. На початку мы почимы не на лотосовые стопы, то слуга пачи на лотосовые стопы, але тен, кто коха Кришны, он наперв пачи на тварши Кришны. Он видим судовном короны, которая оздобляет его главы. И то паве пюро, оно держит на вятше вриндаване. Его кольчики, его уши оздоблены кольчиками. Круль танцоров, он есть буство танцоров, налепший из танцоров. Танцежий. А не танцер, король танцежий. С его ушами квяты. Он убранный в убранье, которое подобно на стопено золото. У него есть золотый питамбар. Магирлянды с квятов ваджаянти. На перси ваджаянти мало. Гирлянда с пенсию ружных квятов. Та гирлянда теж ма листья. Он гра на флете. Каждый день его флету распространяя нектар его уст. Флет мажи, чтобы не иметь дюрек. Кришна завше дает флету своем адарамрите. Он выполняет флет нектаром своих уст. Так видим то, зачарованные гопи. Кришна, окруженный своими товарищами и братом Баларамом, когда Кришна идет до ласу, он шибульный убранный. И его товарищи спевают для него. Кто-то играет, пласка руками, а кто-то звонит в такие рук, так, тысячи кроликов, еленей, разных таких, разных зверей дуже приходит, как Кришна загра на флете. Спевают птаки, и ветер разносит такие очень файный аромат. И земля в лесе есть цела в таких платках, квятов и такі пилик з квятов. І коли Кришна спацирує по лесі, он тішився тим ароматами і таком делікатністю тих всіх платків на землі. Дісяй Віпіна Біхарі входить до ласу. То описива Пурва Гошта. Гопі описуємо сводич Кришни, сводить форми Шри Кришни, коли он йде до лесу. Їх серцях гра Махабхава. Вони на тилі притягнені Кришно. Ой, вони цілий час слухають флет Шри Кришни. Їх серця незапокоєні. Вони впевнені зачаровані Кришном. В їх очах
forma Krishny, a nie zawsze słyszą kwilet Krishny, ich serce płacze, ciekną z ich oczy, oni nie mogą opisać tego. Szukamuni wszystko wie. I chociaż on rozumie te serca gopi, rozumie, dlaczego oni nie mogą opisać Krishny. Dlatego, że one są zaczarowane Krishną, jego formą, jego cechami. Krishna z towarzyszami wchodzi do lasu Vrindavany. Jaką jest ta forma Govindy? Ten werset przyciągnęła Shukadevy. Ten werset przyciągnął Shukadevy. Kiedy on 12 lat mieszkał w łonie swojej matki i jeszcze nie urodził się, on bał się, że Maja tak złapie go. A Vyasadeva cały czas prosił go, żeby on wyszedł, ale Shukadeva jego nie słyszał, nie słuchał. To było Dwaraka Lila. I Vyasadeva przyjął schronienie Dwarakanata i powiedział, moja żona bardzo cierpi. Przyszło 12 lat, a on jeszcze nijak nie może się urodzić. On mówi, ja nie pójdę do tego materialnego świata. Kim jesteście? Jeśli ja wyjdę, to Maja od razu złapie mnie. A ja mu mówię, nie złapie. A Shukadev mówi, kto woła mnie wyjść na zewnątrz? A ja mówię, to ja, to twój ojciec. I on słyszy z lona, bach sami Maja złapała. Bo Maja to znaczy myśleć ja i moje. Bhagavatam opisuje, że tylko ludzie, którzy jest w ignorancji, oni mówią ja i moje. To i jest Maja. Jak Gaur Kishordas Babaji Maharaj, on nigdy nie mówił ja i moje. On mieszkał w całym wyrzeszeniu. Jeśli w tym świecie jest ja i moje, to jak wy będziecie mogli osiągnąć relacje ze swoim Ishtadevem i dostać swarupę? Ta swarupa, którą chcecie dostać, żeby służyć Panu Bogu, musimy w naszej sadanie i wierzyć, że my i jesteśmy tą swarupą. Jeśli nie chcecie odpuścić to ja i moje, jeśli nie chcecie stać takim dojrzałym, to musicie odpuścić to ja i moje. Kto to jest ja? To jest ścieżka Raganugi. Zewnętrznie wszystko zostaje. Mahaprabhu mówi, nie musicie wychodzić z takich reguł, nie musicie wychodzić z reguł społeczeństwa. Kiedy Mahadev przyszedł do Prajapati, on był żonaty na jego młodszej córki. Także Prajapati najbardziej kochał swoją najmłodszą córkę. I kiedy przyszły i oferowali mu poklony, ale Mahadev nie oferował mu poklony. I dlatego przez długi czas Daksha Prajapati nie wybaczał Mahadeva. I to niepokoiło wszystkich. Sati mnóstwo razy mówiło do Mahadeva, dlaczego nie oferowałeś poklony mojemu ojcu. To nie jest prawidłowo, że ty nie oferował mu poklon. Mahadev wtedy powiedział jej, ja nie oferuję poklony każdemu, ja nie patrzę na ciało, ja tylko klaniam się Vishnu. Wszędzie, u wszystkich sercach widzę Vasudevę, Narayana i każdemu w ten sposób oferuję poklony. Dlatego Mahaprabhu mówi, w środku wy musicie medytować tylko na swojego Pana Boga, a zewnętrznie wypełniacie takie reguły tego społeczeństwa.
Wy jesteście baktami, ale w tym społeczeństwie wy musicie zachowywać się tak dobrze. Kto to jest ja? Jak ja dostał gora mantrę, przyjął schronienie u Gaura Sampradaya, to ja dostał transcendentalne ciało Навадвіпі, і прийняв схоронення товариші Махапрабу. І хто я єстем? Я єсть товариш Махапрабу із Надії, єден з його товариші. Так я мислю о собі. Забачте, як Сідха Баба описує, якось там описує, не зрозумів. В кожній гранхі є Атмад'яна. Та наша сварупа, то і єстем я. Я не єстем то тяло. На спотканню Джанакі, Раджа Джанакі, всі сміялися, коли побачили Махариші. Муні повідав: «О, круль, де ти мені припровадив? Тут всі бачимо на тяло, ніхто не бачить душі». «О, круль, скон все зачина тен духовий процес? Ми бачимо на тяло чи на душі? Бачить на кожного, як на частка Кришни. Втеди відза так приявися. І ми то все зрозуміємо, і не будемо бачити різниці, своє чи опці. Нема різниці. Але чи ми підемо тільки до Навадвіпи і будемо товаришами Махапрабу, і будемо завжди там служити йому? Чи ми не прийдемо до Вріндаван? Народам Дастакур то оповідав в Гора Мандалі. Для того він мовить тут. В тим версеті він мовить тут. Він мовить: «Я буду вічно мешкав коло Радарані». Щоб мешкати коло Радарані, неможливо прийти з тим тілом. По смерті мусимо то тіло спалити. А якщо то тіло не спалимо, так чи інакше прийде кінець цьому тілу. Воно буде так все портити. І в кінці все зникне. Хтось мовить: «Ну хоча ж моє зденці все застане. І навіть то зденці не застане вічні». 50 років. Вообразьте собі, ілі великих бактів було, ілі в історії заховалося, а ілі з дітьми мами. Ні, навіть самадхи, вони зникають. Хтось їх, хтось запоміна, вони їх, хтось їх так розбужа. Так ніжче, хтось ніжче самадхи. Всього, дітьми все губим. Тільки душа застане, і кожна душа мусить з помочом медитації, молитви стати вічним товаришем Пана Бога. Чоловік за пінензи може тільки всього зробити ради, для своєї родини, для свого тіла, тільки може зробити. Він мислить як шатри, я ваш, я. Чи ми не можемо мати обіман своєї душі? Не можемо цілий час мислить, що ми єстесьми вічні товариші Пана Бога. Чоловік цілий час є думний, що він має пінензи, відзи, сіви. Але друга прохлади Харастакур показали, що найліпше то є бути бактом. То для чого ми? То є сила, моц бути бактом. Що самі люди навіть мислять, що вони то є Бог. Для чого не віжимо, що ми городаси, що ми служанці Радарані? Для чого не можете мислити, що ви Рададасі? Для чого не можете віжити в то і завжди прагнути того? Чоловік тільки все, кого може. Якщо ви мислите, що то неможливо, то означає, що мати слабий умисл. Якщо мислите, що то не достанете того, то
to nie, znaczy, że nie wierzycie w łaskę. Nie wierzycie w bakcie. Nie ma tego, co niemożliwe dla człowieka. Nawet widzimy to w materialnym świecie. Wszystko jest możliwe dla człowieka. Dlatego Gurudev daje instrukcje, że sadaka cały czas musi medytować na to. Za pomocą medytacji, a jeśli nie ma medytacji, musicie chociaż wierzyć. Ja jestem sługi Gaury. Ja obowiązkowo przyjdę do Nawadwipy. Ja będę towarzyszem Gaury. Będę służyć mu. Ja będę służyć Radharani. Ja Radharani Dasi. Ja będę słuchać Krishna mantry, Gaura mantry, Radha mantry. Ja już jestem Radha Dasi. To jest Swarupa Dżivy. Ona jest sługą Krishny. Czy kiedyś Das może stać Prabhu? Nie, sługa nie może być panem. Żywa nigdy nie będzie mogła stać Krishną. Jak sługa może być panem? Żywa to jest wieczna sługa. Vritrasura mówi, jestem wieczny sługa Pana Boga, wiecznie będę z Tobą. Tak on otwiera Swarupę Dżivy, wieczną Swarupę. Siddha Baba tak pięknie opisuje to w swojej jakiejś książce, jakiejś Chandrice. Krishna zaczarowuje Radharani. Te, którzy czytają Prem Bhakti Chandrika, oni wiedzą to, o czym mówi Siddha Baba. Radharani jest taka piękna, taka cudowna, taka mądra, taka artystyczna. A Kinkari, oni są podobne Radharani. Она могла бы, Кинкари могла бы очень легко стать всей Ютешвари. Она на теле пенькна и ма всички цехи, как у Радарани. Радарани часами мови до Кришны. Идь, пожартуй на Манджаре. И Кришна идет до Манджаре, чтобы объять ее. Держи ее за руки. И Манджаре мови: «О, я jestem służącą, ja jestem Kinkari. Nie możesz trzymać mnie za rękę. Musisz puścić mnie». Tak, Kinkari. I wtedy Gawinda zaczyna śmiać się. I ona powtarza: jestem Kinkari, służącą. Po co trzymasz rękę służącej? Kinkari może oczarować nawet Gawindę. I zobaczyw, jak Kinkari odrzuca Gawindę, Radharani jest bardzo szczęśliwa. Ona, to jest nasza sadhana we Vrindavani. My musimy mieć tą abhimany. Ja jestem Radharani Kinkari. Kim by ja nie był, dziecko, mężczyzna, kobieta, jakikolwiek ashram, w tej sampradaya my nie mamy różnych takich różnych tych pozycji. Tutaj jesteśmy wszyscy sługą Gaurangi. Ramananda Rai zapytał, że ona wie tylko Rani, żeby ona wyjaśniła ten bhajan. O proszę, opowiedz. Ty używasz słowa Bhavala Rasa. Proszę, opowiedz, co to znaczy. I że ona wie tylko Rani powiedziała: o syn, słuchaj bardzo z uwagą. Bhavala Rasa jest tylko w Vrindavan. Powiedz, Tom Katha, ktoś opowiada w tym świecie, w innych miejscach, czy wy możecie znaleźć baktów, którzy mają pełną wiarę, przyjmują tylko prasad, zawsze te reguły żyją po regułach. Czy wy będziecie mogli opowiedzieć taką katchę? Nie możecie. Nie będziecie mogli. W jakimś innym miejscu, czy moglibyś opowiedzieć o tym? Nie. Ta katcha tylko we Vrindavan. Bo tutaj te lily zawsze trwają. Tutaj
tutaj nasza sadhana. Ja tutaj daję tą katchę. Tutaj w tym miejscu, gdzie my teraz znajdujemy się, tutaj musimy opowiadać o tym. Nawet dewowi nie mogą pójść do Vrindavan. На тилі велика є хвала Вріндавани. Тут цілий час ідомліли. Кішори, кішорі, мохани, мохіні, Шрірупа Маджарі, Раті Маджарі тут. Вони в день і вночі мешкають в той Бхаваласі. Та Бхаваласа Раті є тільки тут в Вріндаван. І вона належить тільки до Маджарі. Ми наслідуємо тільки гора Дасов, Нітай Дасов і Рада Дасі. Ми не мішаємо з водою чи з кічрі. Коли ми роздаємо просадам, ми особливо роздаємо риж, дал, сабджі, ми то не змішаємо. Часами kiedy ktoś daje madukari, mogą wszystko zmieszać, wszystko. Ryż, dal, szak, słodkości. To i jest madukari. No nie. Wszystko musi być osobno. Tylko tak my możemy opisać tą bhawę. I bhawa ulasa jest tylko u Manjari. Naród tam Tastakura opisuje bhawa ulasa rati. У наших очарів є та Бхаваласараті, у сітха бабов. Якщо ми бензіми із твих сляди, бензіми лішить, що єстись ми слугом, то бензіми могли достати там бхави. Ми мусимо служити таким бактом. І втеди ми достанемо цей настрой. Я бакта, я єстем слугом бактов. Я бенди сипать на голови себе пил з їх лотосових ступ. Я не бенди служить комусь, якимсь іншим особам, тільки бактам. Я бенди чув найвище таке щастя, мовіонс імена Кришни і Радарані в святині з клінот Йогапітхі. Так пише Наротам Дас. Гауді Вашнави, які приїли цей баджан, дякі ласці гуру і Вашнави, вони достаємо том пхави. Вони можуть тішитися тими всіми лілами. Та сводиш Говінди, яка появилася в серцю в Раджа Гопі, це присвятих Гопі. Тен версет Вараканат повідів. До Шукадеви Госвамі. Виходь швидко. Ти ж маєш 12 лет. Твоя мама терпі, мусиш вийти. Ціле своє дитинство прийшло в лоні твоєї матки. А Шукадева мові, мені тут добре, я тут собі джапи повторюю. Коли Капіла Дева розмовляв зі своєю матком Девахуті, он оповідав, як направди терпить дитину в лоні матки. В кінці Шукадева згодився, але він не став мешкати в ашрамі В'ясадева. Він утік в гури в Бадарік ашрам. І він спацерував там по лесу. І мешканці вони бачили молодого чоловіка, який шед розібраний, йому було 12 лет, його тіло дуже світило, він був кольору Кришни, темний. Його очі, як оплатки лотосів, його лоні червоні. Шукадева був самим есенцією пінкності. Мешканці гур, вони не могли реалізувати там пінкно. Вони мислили, що то є якийсь дух. В наших лясах
spaceruje jakiś duch. On tutaj chodzi na Golasa, cały się świeci. I Wiesadewa zrozumiał, że to jest jego syn. I on powiedział do mieszkańców, ja nauczę was specjalnej mantrze, jak jego, tego ducha zobaczycie, wy musicie zacząć powtarzać tą mantrę, i on, i ten duch, on zacznie osób, jak się zrobi tak, żeby duchy odeszli. I nauczył ich tego wersetu. Давайте, повторяйте. Jak tylko zobaczycie tego ducha, bardzo na głos zacznijcie powtarzać tę mantrę. Piękny młody człowiek, który podobny na tancera, na jego piersi Kirlianda Vajayanti. Из пенчу разнокалоровых квятов. А, то версет, который он научил. Он входит в лес, до лесу Вриндаваны и притянул всех враджа-гопи. Чи запоминали тот версет? Запоминали то мантры? Як будете повторяли кілька раз, то запоминайте. Запоминали? Добре, можете йти. І мешканці лесу вернулися додому і збирають в лісі овочі, вони побачили Шукадеви. І почали кричати: "О, то той дух!" І почали повторювати той версет. І Шукадева услышав то, той версет. І в серці Шукадеви появилося павіпюра Кришни. І Шукадева помислив: "Я медитував на Брахмаджйоті, а тут і в моєму умислі, в моєму серці я візе павіпюра. Для чого? Для чого я чую вінці щастя від того відзення? Пінкно павіго пюра. Оно вінше, ніж святення Брахмаджіоті." І Шукадева І Шукадева зачав бачити, а скон іде той дзвінк, і зачав біжати до мешканців лесу, а вони помисляли: "Ні, то Дева повідав, що він одійде, а він бігне до нашої сторони." І так Шукадева побачив Говінда в своїй формі трибанги. Всі релігії того свята віжуть в то, що Бог не має форми і цех. Рада. Навіть те релігії, які віжуть, що Пан Бог має форми, вони віжуть, що той Бог паче із свідчення Брахмаджоті. І ті мішканці повідали: "О, той дух іде до нас, що будемо робити?" І Вєсадева мислі: "Я написав Бхагаватам." Які це хема Шріхарі? Тебе, хто ж услышав кидись о цехах Пана Бога, вони бендом пшитюнгани їм. І пристаном віжить, що Бог то є тільки свіцені. І те мішканці побіжали до Ясадеви і повіділи, та мантра якась, вона не діяла. Ще трудні нам все стало, он іде до нас. Ясадева повідав: "Так, то я його привував. Іти додому, я сам все зроблю, сам злапі того духа." Тантрики можуть злапати духа. Можете запитати їх. Тантрик пові, що я можу злапати духа, але я мушу бути в нечистим таким стані. Якщо ви маєте нечисте обрання, нечисте місце, то втеди ті духи прийдуть. І тантрики вживають моц духів. Мушимо бути нечисті. Хтось пові, я не віжу в духів, але Бхагаватам і Пурани повідаємо, що сом духи. Тантрики саме не мають якісь невідзом, але духи їм все оповідають.
I tak Wiesadeva powiedział, idźcie do domu i ja sam złapię tego ducha. I Wiesadeva zaczął mówić do Shukadevy. Jestem twoim ojcem. Ja po instrukcji Narada Muni napisał Śrīmad Bhāgavatam i ten werset o Krishni, to ja napisał. I ty dostał tyle Ananды, słysząc tylko jeden werset, a ja opowiem tobie wszystko, 18 tysięcy wersetów. Shukadev miał takie mocy, że za 4 godziny w pełni zapamiętał Śrīmad Bhāgavatam. 12 lat on siedział w łonie matki, a potem za 4 godziny on słuchał Śrīmad Bhāgavatam. 4 lata słuchał Śrīmad Bhāgavatam od swojego ojca i wszystko zapamiętał. I później w wzroście 16 lat on przyszedł na to zgromadzenie, gdzie był Maharaja Parikshit, i tam opowiedział mu cały Śrīmad Bhāgavatam. Za 7 dob. Ja czasami, kiedy mówię, że 7 dni opowiada on, ale to nie 12 godzin, a 24 godziny on opowiadał. 7 dob. Kiedy my słuchamy Śrīmad Bhāgavatam, to my słuchamy jedną, dwie godziny. Nigdy nie słuchamy przez doby. My słuchamy, śpiewamy kirtam, ale nie słuchamy przez 24 godziny. Госвами Пад мови, Шримад Багом, в этом притяга сердце каждого. Та мадурия есть только тут и во Враджи. Том ведзе, веда Вьяс, приказал до своего сына Вьяса Шукадевы. Тен, который слышит эти версеты, он притяга се пенькностью Говинды. Если мы будем слушать о Говинде, то тоже будем притягиваны его сладкостью. Мешканцы Ласу выучили этот версет о пенькности Говинды, и не треба навод быть бактом. Навод, если мы убежимся яко бакта, тоже можем достать ласки яко бакта. Что то значит убрать тело, кантималы? Ласка можна достати від Говінди, навіть якщо ми всі убіжемо як бакта. Так достала ласка Путіна. Говінда побачив, що вона була обрана як матка, і для того дав їй свою ласку. Ласка Говінди, є така сводка, такі ласки нема в жодній сварупі пана Бога. Муні Риші Девові ніхто нема такі ласки. Та ласка є тільки у своєм Бхагавана, у первотного пана Бога Говінди. Он Магірляндава Джаянці. Он убраний як молодий танцеш. Он присяга серця всіх гопі. Он любить спацерувати по лясах Вриндавани. Так коха спацерувати по Вриндавані, для того, що земля Враджі є дуже м'яка. Із-за платок, які окривають землі. Те платки, вони легкі і мають дуже мощний солодкий аромат. Дякую, Ласа Махапрабу, завтра спіткаємося для Харикатхи.